На трасі Київ-Харків перекинувся мікроавтобус. Всередині було 10 пасажирів та водій, повідомляють у поліції. Травмованих немає. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько 14-ї години поблизу Гребінки. Водій автомобіля «Опель» 1979 року народження зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес Спринтер» під керуванням 58-річного водія, який рухався в напрямку Києва. В результаті ДТП автобус з'їхав у кювет та перекинувся. Одразу на місце прибула слідчо-оперативна група і патрульні наряди поліції. На щастя, ніхто із тих, хто перебував у салоні, не постраждав. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Працівники поліції склали всі необхідні матеріали і проводять подальшу перевірку, встановлюють причини і обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди без потерпілих.